Сучасні матусі суспільно активні. Окрім виховання дітей, вони встигають будувати кар'єру, займатися спортом й улюбленим хобі та не забувати і про побутові справи. Комусь із дитиною допомагають рідні, хтось наймає няню, а когось виручає садочок. Є матусі, які беруть дітей із собою на роботу. Я думаю, що можна пов'язати без проблем. Просто це залежить від роботи, від типу діяльності кожної людини. От. Ви зараз працюєте чи ви мав в декреті? Ні. А до цього де працювали? До цього я працювала в IT-компанії. От. Ви змогли би взяти дитину з собою на роботу? Ну, зараз. Думаю, що так. У календарі є навіть такий день, що так і називається – днем взяти дитину на свою роботу. Ним позначено останній понеділок червня. Моя Настуся завжди важко прощається зі мною, коли я йду на роботу, тому сьогодні я мала нагоду взяти її з собою. Беручи дитину з собою на роботу, не забудьте про вологі салфетки, іграшку і, звичайно ж, перекус для дитини. І навіть якщо ваше чадо суперспокійне, варто бути готовим до різних непередбачених ситуацій. Наприклад, дитина може захотіти на руки у найневідповідніший момент. А ти почекаєш трошки? Ну, давай, ходи. Ну. Ой. Крім цього, з вами на роботі дитина має змогу побувати в іншому середовищі, отримати нові враження та досвід. Журналістика – це щодня цікаві знайомства та емоції. До прикладу, сьогодні ми знімали сюжет про те, як лікують та доглядають тварин у соціальній ветклініці. Зараз ми знаходимося поблизу ветклініки Хатіко. Саме тут проживає собака Лорд, якому нещодавно небайдужі купили візок. А про нелегкі випробування, що випали на долю собаки Лорда, дивіться у наступному сюжеті.